Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилочки з нового аукціону. Тут я замовив ще одну банкноту України, якої мені не вистачало, і декілька іноземних банкнот. Надійно запаковано, товсті картоночки. Опа, а тут у нас ще й подарунок. Так, почнемо з подарунка. Тут у нас дві банкноти, 50 сирійських фунтів. Друга банкнота – це у нас теж Сірія, 100 фунтів. Дякую за подаруночок. Банкнот Сірії в мене, здається, ще не було. Далі у нас те, що я замовляв. Це 10 вон, Північна Корея. Це одна марка, Німеччина, 1920 рік, банкнотам більше 100 років. Наступні банкноти – це 500 фунтів, Республіки Бурунді. Це у нас Ліван, 5000 ліврів. І остання іноземна банкнота – це Татарстан, 100 рублів, 1991 рік. Цікава банкнота, взагалі без позначок номіналу, ще й одностороння. Татарстан поки що в складі Росії. У 1991-92 роках йому не вдалося вирватися з лап СРСР, і Росія затягла його назад. Так, і основний лот цього замовлення – це 20 гривень попереднього дизайну, 2003 рік. Це перша банкнота в такому дизайні. Придбав я її за 76 гривень. До 2003 року двадцятки були коричневі. Одразу вкладу її собі в папочку. Ось тут її місце, 2003 рік, підпис Тігіпко. Потрохи поповнюю колекцію банкнотами в гарному стані. Залишилось не так багато до повної колекції. Кому цікаво, посилання на продавця я залишу в описі до відео. На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.